У Мінську сьогодні розпочалося чергове засідання тристоронньої контактної групи щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Зокрема, зазначу, що наша країна хоче домовитися про режим тиші на Донбасі, що зберігатиметься хоча б влітку, коли йдуть жнива, канікули та відпустки. Також, за словами представника підгрупи із питань безпеки тристоронньої контактної групи Євгена Марчука, домовитися із агресором непросто, адже фактор недовіри присутній із обох сторін. Він також нагадав, що 2016 році Україні вдалося домовитися тримати режим тиші 6 тижнів, але зараз ситуація набагато складніша.